Сьогодні хочу підбити підсумки 2022 року. Дійсно, дуже важкий рік. Так співпало, що я очолив Полтавську обласну адміністрацію 24 грудня 2021 року. Напередодні нового року, якому судилось стати, мені здається, доленосним сучасної історії Незалежної України. Коли став керувати Полтавською обласною адміністрацією, то плани були зовсім інші. Ми планували розвивати область по всім напрямкам. Це, в першу чергу, велике будівництво в різних його аспектах. Дороги, медицина, освітні, культурні та спортивні заклади. Але випало нам лише попрацювати тільки 2 місяці. І то, ви пам'ятаєте, що російські війська стягували свої війська до кордонів нашої країни. Ми теж готували, зокрема, працювали над формуванням підрозділів територіальної оборони на той час. А 24 лютого розпочалось повномасштабне вторгнення, яке, в принципі, перекреслило дуже багато планів. Однак, зразу хочу зазначити, що кілька напрямків нам вдалося залишити і розвивати. В першу чергу це медицина, але життя внесло свої корективи. І в першу чергу ми займалися питаннями військових. Пріоритет це у нас був основний, її залишається переселенці, допомога фронтовим областям, сусідам нашим і забезпечення нормального життя, наскільки це можливо, на Полтавщині. З 24 лютого в наше життя ввійшли такі поняття, про які ми тільки могли згадувати і пам'ятати в, мені здається, фільмах або книжках. Це і там, тривога, світломаскування, укриття, комендантська година. І ворог дійсно зайшов на територію області з півночі. І цей захід ворога був дуже такий вразливий для всієї Полтавщини, пам'ятають ті дні. І потім з'явилося, ви пам'ятаєте, таке поняття, як Гадяцька сафарі. Але Російська Федерація саме для Полтавщини вдалась в першу чергу до ракетного терору. У нас загалом було 52 обстріли. Більше 100 ракет було випущено по території області, 11 дронів. Все це призвело до значних руйнувань, 10 об'єктів було зруйновано повністю, 266 об'єктів постраждало, більша кількість з них ми змогли вже відновити, але найстрашнішим злочином, я вважаю, був саме ракетний обстріл, розстріл торгового центру «Амстор» в Кременчуці. І дійсно найскладніша ситуація у нас виникла в Кременчуку з питанням теплопостачання. Держава-терорист все робила і робить для того, щоб ми себе не відчували в спокої. Ну і без перебільшення можу сказати, що Полтавщина перетворилась в першу чергу на фортецю, вся область. Ми цим займалися з першого дня війни, створили кілька ліній ешелонованої оборони саме Полтавської області. Було зведено десятки кілометрів траншей, противотанкових рвів, будували бліндажі, капоніри, ротні опорні пункти. Ну і загалом ми стикнулися з тим, що в перші дні війни у нас не вся система оповіщення в області працювала. Ця проблема була загальнодержавна, і Полтавщина впоралася з цим питанням. Відновили більше 100 систем оповіщення, і зараз на сьогодні Полтавщина є лідером з покриття та роботи оповіщення на території країни, не саме Полтавської області. Крім того, хочу сказати, що фінансування військових з обласного бюджету ми планували в минулому році на рівні 10 мільйонів, але ситуація вносила свої корективи і весь акцент, який був, ми направляли на фінансування військових з обласного бюджету, майже збільшили в 200 разів, більше 200 мільйонів гривень за цей час вже спрямовано на оборонні та безпекові потреби. Це і фортифікаційні споруди, і закупівля авто, засобів зв'язку, бронежилетів, тепловізорів, одягу, та багато всього іншого. Це не тільки для наших військових, це для правоохоронців, Збройних сил України, ДФТГ, Служба безпеки України, тобто всі, хто підходили під цю програму. Ну і дійсно нашим основним пріоритетом була і є, залишається територіальна оборона, 116-та бригада, це і забезпечення з точки зору державного управління, наш акцент. В першу чергу ми взяли на себе зобов'язання забезпечити повністю одягом, і більше там 11 тисяч одиниць одягу було вже закуплено і передано нашим військовим. Це і 40 житлових казарм, 6 санітарних блоків, 6 автомобілів вантажних. Ми перші, хто в країні загалом їх змогли купити для наших військових. Крім того, 50 різноманітних автівок разом з волонтерами ми змогли передати військовим. Ну і в середині року нам вдалося також за кошти наших підприємств області разом із народним депутатом Нальотовим, з військовими закупити саме кулемети та інше обладнання, яке жодна область не спроможна купити для територіальної оборони. Я вважаю, це дуже велике надбання і результат. Ось. Загалом також були долучені всі підприємства в області, всі були відкриті. Ви знаєте, що у нас соціально відповідальний бізнес в області. Ми це відчули під час ковіду, коли дуже велика кількість і допомоги було від бізнесу. Зараз така ж сама була ситуація, що відгукнулись 22 підприємства, долучились до виробництва буржуїв. Більше 1200 буржуїв було зроблено, більшість їх було передано військовим та територіальній обороні, а також громадам. Практично всі вони зараз і знаходяться і в пунктах незламності. Крім того, ми надавали допомогу громадам, це і комплекти одягу, і мобільний зв'язок для спостережчих постів. Також більше 1300 одиниць різноманітних матеріальних цінностей з нашого резервного фонду Полтавщини ми передали рятувальникам, військовим. І цей саме у нас фонд був сформований за декілька тижнів до початку війни, майже на 98%. Ми всі разом за ці 10 місяців показали окупантам, що на полі бою нічого їм шукати. Більш того, Збройні сили України активно звільняють і продовжують звільняти наші окуповані території. Тому наш ворог вдався до нової терористичної тактики знищення інфраструктури країни енергетичної. Я розумію, нам всім важко, енергетики борються і вдень, і вночі, щоб уникнути відключення світла, збалансувати енергоживлення в країні. І саме головне, що одним із рішень було розгорнути пункти незламності в країні. Полтавська область розгорнула вже їх 311 пунктів незламності, в яких є і генератори, і теплозабезпечення там, завдяки булір'янам або буржуйкам, є інтернет і загалом ще підготовлено біля 100 пунктів незламності, де не вистачає, наприклад, генераторів, які також можуть бути запущені найближчим часом. Дуже велике питання тут знаходиться на рівні органів місцевого самоврядування, організації їх роботи. Що стосується ДСНС, то вони впоралися з цим завданням на 5, а ми з органами самоврядування є що робити. Сьогодні проводили нараду з цього питання щодо тих зауважень, які у нас є. Якщо згадувати кінець лютого та початок березня, то основним питанням було, що робити з окупованими територіями. Тоді ворог оточував та окуповував наші території, і було прийнято рішення на рівні держави швидко сформувати продовольчі резерви. Таке ж саме завдання ми для себе отримали на Полтавщині. Протягом кількох тижнів був сформований продовольчий резерв, це 3,5 тисячі тонн зерна і 650 тонн консервів, кров, макаронів, згущеного молока, які були закуплені та поставлені, тобто відповідне доручення також отримали громади. І, в принципі, я вважаю, що цей резерв, він зараз залишається. Саме головне, що він повністю забезпечує всі ризикові моменти, які були на той час, і вони можуть і залишатись і зараз. З першого дня основним завданням нашим стала допомога фронтовим областям. Це наші сусіди Сумська та Харківська область, які перші зустріли ворога. І саме головне, що до нас в перші дні поїхали мільйони людей. У нас є аналітика з мобільних операторів, що були у нас кілька діб в перші дні березня місяця, коли 1,5 мільйона людей заїжджали на територію області, тут залишались. Тобто область фактично прийняла велику кількість людей, їх забезпечення різне, ви пам'ятаєте, ці дні важкі були. І ми почали працювати над допомогою нашим сусідам. Ми відправили більше 1000 тонн гуманітарної допомоги саме на Харківщину, 600 тонн на Сумщину. Це продукти харчування та речі першої необхідності. Крім того, за дорученням Офісу Президента були створені в області партнери фронтових областей. Так, ми стали партнером Сумської області. Ми повинні були закупити і забезпечити індивідуальними продовольчими наборами Сумську область. Майже 245 тисяч таких пакунків було сформовано в області. В першу чергу дякую нашим підприємствам, вчителям, лікарям, які після роботи ставали, допомагали, фасували, і ми відправляли все це до Сумської області. Крім того, після вже звільнення Херсону було прийнято рішення і надали з обласного бюджету 30 мільйонів гривень для Харківщини, Миколаївщини та Херсонщини, з обласного бюджету допомоги саме цільового тим областям. В День Гідності символічно так сталося, випадково ми опинилися на Херсоні, відправили туди 5 фур гуманітарної допомоги до легендарної Чорнобаївки. Там були продукти харчування, і пічки, одяг, засоби гігієни, продукти харчування, вода. І саме символічно, що херсонці вони є прикладом незламності, і от в такий день ми там опинились і передали ці вантажі. Після цього ми відправили більше 70 комп'ютерів, ноутбуків, засобів зв'язку для військової адміністрації Херсонської. Зараз сформовані вже у нас більше 10 автівок вантажних, легкових, екскаватори, насоси для води, електродвигуни, верстати та трансформатор, який ми плануємо найближчим часом також відправити в Херсон. Крім того, у нас була дуже велика місія, з якою впоралися саме наші герої, люди Полтавської області. Було сформовано 217 автобусів для евакуації з Сум, з окупації людей. Майже 100 тисяч за 3 тижні ми вивезли людей. Це справжні герої, які під танками їхали в Суми, повертали людей. Так робили по 2-3 рейси за день, а потім було сформовано 48 евакуаційних потягів, які з Полтавщини йшли на захід країни, везли цих людей вже в евакуацію. Тому це, я вважаю, такий героїчний момент з евакуації Сумщини, які зробили наші люди. Всі біженці, ну і Полтавщина так стала, що стала центром і лідером з прийняття переселенців. Більше 240 тисяч у нас офіційно зареєстрованих переселенців ще було 2 тижні тому. На сьогодні їх залишається понад 200 тисяч. Це офіційно зареєстровані люди. Ви самі знаєте, є велика кількість людей, які у нас не зареєстровані. І крім того, ті люди, які залишаються, тут живуть, працюють в Харківській, Сумській області, потім кожного вечора повертаються, тому що немає житла. І тут Полтавська область дійсно впоралася з завданням. У нас переселенці вчасно отримали допомогу на компенсацію житла, та 4 мільярди гривень, і біля 10 тисяч осіб в місцях компактного проживання було розміщено в закладах освіти, в гуртожитках. З обласного бюджету було виділено 50 мільйонів гривень саме на харчування, на забезпечення цих закладів, 23 мільйони на ремонти, які потрібно було зробити, щоб людям було зручно знаходитись в приміщеннях, які, будемо чесно говорити, не пристосовані, як гуртожитки. Тому основним завданням було створити, у нас перший день був створений гуманітарний штаб обласний. Тут він працював в тісній співпраці із нашими всіма волонтерськими організаціями, з міжнародними партнерами. Їм всім величезна подяка, тому що дуже багато чого було зроблено, а основним завданням гуманітарного штабу була координація і розподіл саме гуманітарної допомоги між областями, тобто допомога Сумській, Харківській області і нашим 60 громадам. Таким чином у нас було сформовано також, як і в Сумах, 250 тисяч наборів, які були роздані в 60 громадах саме індивідуальні пакунки. Крім того, 2,5 тисячі тонн гуманітарної допомоги ми змогли розподілити по всім громадам. Згідно їх заявок передавали, передаємо і далі. Крім того, було створено два обласних гуманітарних хаба, це в Театрі Ляльок та в бібліотеці Котляревського, які працюють зараз і також долучені до цього процесу. Ми створювали різні так звані фронти. Один із них – це був фронт культурний. Завдяки тому, що така велика кількість людей знаходилась в області, було прийнято рішення проводити виїзні концерти саме в громадах для переселенців і для наших мешканців, щоб вони мали можливість видихнути, мали можливість відволіктись від тривожних новин. Це саме в першу чергу стосується дітей, людей похилого віку, ну а загалом і всіх, в принципі. Таких концертів було проведено 600 в громадах, 52 громадах, 620 майстер-класів, 905 екскурсій. Ця робота продовжується і зараз. Наступним напрямком стало питання, що робити з переселенцями, тому що вкрай не вистачало житла і було прийнято державне рішення щодо будівництва в 6 областях багатоповерхових будинків, і Полтава змогла домовитись, і ми дотисли, що ми це зможемо зробити, що у нас є і можливості, і місця. Були виділені ділянки для 3 багатоповерхівок, 6-поверхових будинків на 900 квартир, майже на 20 тисяч квадратних метрів. На сьогодні йде процес проєктування і будівництва мереж основних – це водовідведення та водопостачання та енергозабезпечення. Крім того, ці квартири ми плануємо при фінансуванні з державного бюджету в наступному році закінчити. Поки що до жодної області фінансування не надходило, і це наше завдання. Буквально тиждень тому до нас прийшли модульні будинки з Польщі та Англії, які ми вже почали процес формування і будівництва модульного містечка на понад 500 осіб на території психічної нашої лікарні Мальцева. Велика територія, є окремий в'їзд, де можна відокремити це містечко, ну, щоб вони ні з ким не перетикались, ну, і самі там могли знаходитись. Ця зима дійсно, як і прогнозувалося, стала найважча за весь час незалежності. Ми готувалися до неї, ще влітку було прийнято рішення створити резервний фонд на випадок кризових, стресових ситуацій в розмірі 200 мільйонів гривень. Вже ми знали з квітня місяця за ситуацію на Кременчуцькій ТЕЦ. Потім питання було протягом року виділено 142 мільйона гривень саме на систему теплопостачання Кременчука і 100 мільйонів гривень з державного бюджету також було отримано Кременчуком саме на розвиток альтернативної системи теплопостачання не через Кременчуцьку ТЕЦ, а через окремі котельні в районах, які б дали змогу бути, скажімо так, енергонезалежні і не звертати увагу саме на Кременчуцьку ТЕЦ, тому що це об'єкт стратегічний і він піддавався вже 3 ударам. Крім того, розпочали аварійний ремонт колектора на вулиці Леонова в Кременчуку, це така основна вулиця. Колектор 65 років не ремонтувався, 45 мільйонів з обласного бюджету було надано Кременчуцькій громаді, також там співфінансування з місцевого бюджету, активно ведуться роботи. Крім того, 109-й мікрорайон Полтави з теплом на сьогодні. Місто самостійно вирішити цих питань не зуміло, тому область допомагала, було куплено 5 котлів автоматизованих, збільшили їх потужність, щоб охопити всі будинки. Тепер 109-й мікрорайон нарешті з теплом. Є там ще багато роботи, яку треба робити по мережам, але в принципі ситуація стратегічно вирішена. Крім того, підприємства обласного підпорядкування Полтава Теплоенерго, Полтава водоканалу, Лубна Теплоенерго звернулись з питанням щодо енергозабезпечення, безперебійного енергозабезпечення своїх об'єктів, і з обласного бюджету було надано 160 мільйонів їм на закупівлю генераторів, які дозволять всім котельням, підстанціям, насосним станціям працювати в незалежності, є чи немає енергетики. Як я казав спочатку, основним нашим пріоритетом була, є і залишається медицина. Незважаючи на військовий стан, навантаження тільки зросло на цю галузь. 163 тисячі переселенців отримали медичні послуги на Полтавщині. Ми змогли взяти на роботу 200, працевлаштувати медиків. Кількість малюків, яка народилась на території області, така ж, як і в мирний час до цього. Більше 1000 осіб отримали і отримують психологічну допомогу на території. Більш того, ми вже прийняли другу харківську трійню діточок, які народились у нас. Тобто життя триває, незважаючи на те, що ворог нас хотів зламати, ми все одно одружуємось, народжуємо і просто продовжуємо жити. Щодо модернізації сфери медицини, то в цьому році було закуплено новий сучасний МРТ, рентген-апарат, 3D-УЗТ для перинатального центру та центру гінекології, гульмієвий лазер – це такі великі об'єкти, які купувалися майже на 70 мільйонів гривень. І зараз йде монтаж і налаштування унікального лінійного прискорювача разом з КТ, вони разом працюють, і саме головне, що вони опромінюють будь-яку пухлину, пухлину опромінюють, не чіпляючи здорові тканини. Крім того, що стосується планів на цей рік, вже прийнятий бюджет, в ньому закладено 161 мільйон гривень на закупівлю великого обладнання, майже 86 одиниць різної апаратури, які плануємо купити. В першу чергу це 2 комп'ютерних томографи, яких не вистачає для всіх лікарні. Ну і іншого наркоза, там, дихальна система дуже важлива, апарати ШО та багато чого іншого. Крім того, завдяки волонтерам в цьому році був створений унікальний для України евакуаційний автобус на Полтавщині на 9 лежачих місць, це і для військових, і для цивільних. Автобус працює, оснащений дихальним апаратом, інфузоматами, ношами, моніторами пацієнта, киснем, дефібриляторами. Тобто все, що потрібно бути в цьому автобусі, є. І як продовження було створено центр реабілітаційної медицини в обласній клінічній лікарні, де вже закупили на 60 мільйонів унікальне обладнання, якого немає в жодних комунальних лікарнях країни. Це і роботизований ортез з біговою доріжкою, і програмований екзоскелет, інтерактивні системи реабілітації. Це перша половина, яку ми встигли зараз купити. Також вже закладено гроші і на наступний рік в розмірі 60 мільйонів щодо продовження і створення унікального центру реабілітації не тільки для поранених людей, які постраждали від війни, це і ті люди, які зазнають травми в ДТП і переносять серцево-судинні захворювання тощо. Крім того, відзначу в цьому напрямку, в медичному, гуманітарну допомогу. Ми отримали 5 карет швидкої допомоги, понад 35 одиниць саме техніки, різного обладнання до області, майже 4,5 мільйони різних одиниць ліків, лікарських препаратів, виробів медичного призначення, які нам від 2 до 6 місяців вистачало, і це допомагало і для роботи і з нашими бійцями, військовими, і саме головне з тими ж людьми, які звернулись, 163 тисячі переселенців, які ми не закладали в бюджет. Що ми плануємо зробити далі по медицині? Це в наших планів йде структурне об'єднання, створення такого єдиного медичного містечка. Вже на першому етапі в цьому році ми створили, приєднали обласну дитячу лікарню, створили центр спеціалізованої педіатричної допомоги і розширили спектр медичних послуг та діагностики саме для дітей. Далі плануємо прийняти вже рішення обласною радою щодо приєднання обласного шпиталю та ветеранів війни та кожного диспансеру для лікарні. Що це нам надає змогу? Ну, по-перше, це надає можливість економити ресурси по непрофільним видам діяльності, тобто керівництво, забезпечення в плані там, обслуговування тощо. Друге – це ефективне управління ресурсами. Саме ми працюємо на одній базі, медичній базі, з фахівцями розгалуженими, тобто люди, які проходять лікування в лікарнях, зможуть бути дотичними до більш сучасного обладнання. Ви знаєте, що обласна лікарня у нас саме новітне обладнання в області має. Ну і саме головне, що функції госпіталю зможуть розширитись і в більшій кількості пацієнти будуть мати більшу кількість місць і, саме головне, пролікованих випадків, що надасть змогу збільшити кількість послуг. Консультації зможуть отримати на різному рівні, з різних спеціалістів, навантаження серед лікарів і медичного персоналу буде збалансованим. Ну і лікарня буде розвиватися під одним керівництвом в одному векторі, і все буде зрозуміло, що, де і як можна забезпечити за рахунок різних відділень. Вважаю, що ключовим надбанням держави є під час повномасштабної війни це те, що держава та соціальна допомога була виплачена вчасно, в повному обсязі всім нашим незахищеним верствам населення. Так, що стосується обласної програми, то ми змогли збільшити на 50% обласну програму соцдопомоги на 102 мільйона гривень. Це і збільшилось вдвічі. На жаль, ми маємо втрати серед наших воїнів, але ми можемо їх підтримати і матеріально, тому збільшили можливість допомоги до 50 тисяч гривень. Це і щомісячна виплата і дітям загиблих воїнів. Ну і вперше ми додали новий напрямок. Це 20 тисяч гривень соцвиплат на реабілітацію для військових. В цьому році ми стикнулися з іншою проблемою – це з розвитком інфраструктури. Якщо раніше Полтавська область була одним з лідерів розвитку інфраструктури, будівництва доріг тощо, то в цьому році акциз податок не надходив і, в принципі, ні в громадах, ні в обласному бюджеті цих коштів не було. Було прийнято рішення і домовлення з державою щодо продовження будівництва міста через село. Це в Кременчуцькому районі мост, який з'єднує і центр, і південь, і північ. В принципі, було виділено 60 мільйонів гривень і плануємо протягом першого півріччя наступного року закінчити цю роботу, запустити цей міст. Крім того, хочу зазначити, що відновлено було 360 тисяч квадратних кілометрів доріг на Полтавщині, це майже 550 мільйонів гривень залучено на ремонти та утримання місцевих доріг. Бачите, лідерів громади, лідери, які більш всього витрачали коштів і саме відновлювали і дороги не тільки для своїх потреб, а для потреб і військових. Коли ми говорили про національну безпеку, то точно серед головних пріоритетів було це продовольство. Ви пам'ятаєте, як Росія спробувала влаштувати продовольчу кризу в країні. Тут про наших аграріїв дізнався весь світ. І я хочу сказати, що саме полтавські аграрії одні з лідерів в країні були. Був створений штаб сприяння та допомоги аграріям, основними завданнями якого було створити резерв паливно-мастильних матеріалів, врегулювати пересування сільгосптехніки під час комендантської години. Ну і саме головне – це бронювання військовозобов'язаних працівників агросектору. Тому що були у нас такі моменти, коли були ризики, що нікому буде збирати урожай. Крім того, майже 3,7 мільярда гривень було надано державою кредитів, 1600 аграріям Полтавської області. Це допомогло їм встояти в цей дуже важкий рік. Все це призвело до того, що як результат засіли всі 100% території, майже 1,7 мільйона гектарів площ, і плануємо в цьому році зібрати 6 мільйонів тонн зерна, як і в мирний час, але ж говоримо про те, що у нас є питання щодо сушарок, знаєте цю проблему, тому часть урожаю зараз знаходиться в полях. Крім того, Полтавщина посідає друге місце за обсягом збирання сої та соняшнику та є лідером і залишається за виробництвом продукції тваринництва. І тут величезна подяка нашим всім аграріям, тому що вони дійсно справжні герої. Протягом літа ми стикнулися з проблемою щодо освіти і щодо дітей. Ми вперше почули і осягнули таке поняття, як «діти війни». До цього було незрозуміло точно, хто це такі. Зараз ми всі з вами точно розуміємо це поняття. І основною турботою у нас стало, як нам продовжити процес навчання. Тому що до цього у нас були ковідні 2 роки, а зараз діти також не мали можливості піти до школ. І перше питання, яким ми займалися, це питання безпекове, це облаштування укриттів. Нам вдалося зробити разом з громадами 387 укриттів з 528 закладів освіти. Всі ці заклади зараз працюють дистанційно або очно. Залишається 188 закладів, які не мають або фізичної можливості, або в громадах не прийняли такі рішення щодо облаштування укриттів. В садочках ситуація десь на рівні 50% мають укриття. Це і надалі залишається основним викликом і пріоритетом, тому що нормальна робота економіки і безпека – це укриття в закладах освіти. Також Україна є, залишається лідером в цифровізації, і коли почався навчальний процес, основним питанням було, як забезпечити дітей в укриттях з інтернетом. Тому що, по-перше, питання було безпеки. Батькам дуже важливо бути на зв'язку з дітьми під час повітряних тривог. А друге питання, щоб у нас не порвався процес навчання. Це все призвело до того, що завдяки компанії, нашим литовським партнерам, нам вдалося домовитись про забезпечення всіх 100% укриттів Wi-Fi. Отримали також від міжнародних партнерів 50 станцій Starlink, яких передали Збройним силам України переважно в лікарні та в 4 райони військової адміністрації. І, в принципі, цьогоріч ми не зупинялись, працювали надалі. 50 населених пунктів та 85 закладів соціальної інфраструктури були доєднані до швидкісного інтернету, тобто за рахунок інтернет-субвенцій. Що стосується економіки, дуже головне питання. Дійсно, Полтавська область стала прихистком, офіційно прихистком для 51 підприємства з Сумської, Харківської, Донецької, Луганської, Запорізької та Київських областей, які перенесли, реально релокували свої підприємства на території області і почали тут працювати. Майже 100 підприємств, які ми знаємо, що знаходяться тут і працюють, але вони не доєднувалися до програми релокації. Скоріше за все, це були зроблені такі відокремлені підрозділи на території нашої області, які також працюють на їх територіях і тут, як бек-офіси тощо. Попри складну економічну ситуацію, хочу сказати, що нам вдалося, щоб Крюковський вагонобудівний завод працював і продовжував працювати. Майже 70 пасажирських вагонів передані на залізницю. Залізниця Мінінфраструктури розблокували майже 2 мільярда гривень бюджетних асигнувань для цього підприємства. Тобто економіка дуже важка, але продовжує працювати. Крім того, з планів Полтавщини це отримати 750 мільйонів гривень на відновлення та реконструкцію лікарень, садочків і шкіл. В області буде реалізовано 11 проєктів в межах програми ООН про відновлення України протягом 2023-2024 років. Це і в тому числі запущення економіки, що вона працювала. Мова йде про реконструкцію корпусів обласної клінічної лікарні, обласного кардіоцентру, Кременчуцької школи-інтернату, ліцеїв Градівській, Башківського НВК, Новоселівської громади, ліцеїв в Пирятині та Терешках, ДНЗ в Лубнах, тобто по всій території плануємо розпочати з початку 2023 року саме проєкти по відновленню. Якщо говорити про весь рік, то дійсно рік непростий, всі ми це розуміємо, але я вважаю, що всі українці зробили в цьому воєнному році достатньо, щоб з оптимізмом дивитись в майбутнє. І ми всі продовжуємо допомагати Збройним силам України, переселенцям, досконалювати нашу медицину, тримати аграрний та економічний фронт, вчити дітей, розвивати ІТ-сферу, зрештою робити все те, що ми називаємо жити. Дуже вам дякую. Слава Україні!